Ці кадри просто сколихнули мережу інтернет. Зоозахисники почали бити на сполох. Чому у всьому світі цирки з тваринами забороняють, а вони й досі працюють? Більш того, у 2017-му міський голова Дніпра Борис Філатов заборонив у місті бродячі цирки. Але власників такого бізнесу це рішення не зупинило. Тож вихідними під стінами цирку зібралися люди, аби пікетувати їхній виступ. Давайте, учіть своїх дітей, давайте! Не убивають животних, а потом людей. Сколько ненависти. Неужели эти люди любят животных? В сети было распространено видео, где слон в Могилеве упал с двухметровой высоты. И мы были шокированы, когда узнали, что этот слон принадлежит дрессировщику, который сейчас выступает у нас в Днепропетровске. Та серед мітингувальників проти цирку з тваринами були й люди, котрі підтримують такий вид розваг. Это первый раз в жизни привезли в деревню? Да, и наше детство было... Всю жизнь. Я ночь не спала, чтобы поехать в цирк и посмотреть на цирк. На клоунов, на животных, на акробат. Какой цирк без животных? Вот расскажите мне, что там, кто там будет выступать без животных? Кто приедет? Організатори акції заявили, писатимуть запити до екологічної інспекції. Також направлять лист очільнику Дніпра та навіть президенту України, аби ввести заборону на діяльність цирків з тваринами на всеукраїнському рівні. Аліна Мирко, Микита Сідненко, Open News, телеканал «Відкритий».